Заступився за дівчину та отримав удар ножем. Столичні поліцейські затримали чоловіка, який смертельно поранив молодика. Останній побачив, як дівчину б'ють по обличчю та вирішив за неї вступитися. Однак отримав удар ножем у живіт та помер дорогою до лікарні. Зловмисника, який наніс удар ножем, поліцейські затримали за місцем проживання. Затриманий виявився раніше судимий, 36-річний. Мешканець Вінницької області. Слідчим відділом Подільського управління поліції розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Чоловік затриманий та наразі слідчі Подільського управління готують підозру за цією статтею та чоловіку загрожує 15 років позбавлення волі.